Алба Губрад вже за доброю традицією збирає усіх бажаючих дніпрян на парад у кілтах. Ходу проводять щорічно на День міста з 2012 року. Учасник гурту Дмитро Черняєв вважає актуальним популяризацію шотландської культури у Дніпрі. Шотландська культура є з найромантичніших культур в світі. Вона оповита цілком таємною такою аурою романтизму, там лицарства, там кохання, любові, ненависті. Треба цінувати свою культуру і цінувати культури інших народів, щоб жити у злагоді і насолоджуватися життям. Алба Губрас у перекладі означає «Шотландія доскону». Колектив виконує шотландські мелодії на народних інструментах – волинці і барабанах. Це мій інструмент. Він мені приліг до серця, і я його ніколи не покину. Зроблена з африканського чорного дерева, це натуральне дерево. Ну, вона досі важка, дерево плотне. Це складно взагалі обрати? Не складніше, як на будь-якому іншому інструменті. Насправді, хто бажає, я можу навчити. Цього року кілт-парад зібрав близько 30 людей. Шотландська культура дуже цікава. Вона дуже древна, і в ній є багато того, чого немає в інших культурах. Музика, вона прекрасна. Звуки волинки, поістині, удивительні. Студент Дмитро прийшов на парад у власному зеленому кілті. Розповідає, форму крою можна знайти в інтернеті, а потім із тканиною звернутися у будь-яке ательє. У кожного клану є свій цвіт. Тобто це не клановий, тому що я не знайшов нормальної ткані для того, щоб було б це кланово. Сьогодні праздник, і жена знайшла кілт маленький. Поэтому мы привели ребенка. Мы думаем, ему понравится. Мне кажется, у нас много общего у нашей страны и шотландской в истории. Георгій Марков, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.